Бабанін вчора пройшов представника Молдови Олексія Заватіна. Ну, і Шеладзуцького переміг українця. Невозмутимое лицо у Віктора. Вчора ми вже розповідали. Я думаю, іменно і бой буде такий. Невозмутимое, я имею в виду в його исполнении. Ну і рефері такий, як треба. Англія. Надо начать жестко сразу показать, кто вот в этом ринге как хозяин. 78-го року народжена Макс Бабанін, він на ваших екранах. З міста Волгоград, так, Сергій Багдасарян, його тренер. Такий квадрат, звісно, Бабанін. Дружений початок. Віктор Вихрест, наш Віктор Вихрест, на 4 роки молодший, 25 років. Вітязь Крунчуга. Йде пристрілка постепенно. Ну, я вже бачу русський, совершенно не бойовий, снег, ні капля. Не найшвидший боксер планети, але думаю, ще ми побачимо. Його там завжди зароблює у чемпіонаті своєї країни. Візуально так і не скажеш. Але за руками все добре. Несколько несильних, но точних ударів у виконанні Віктора ми вже побачили. Ще раз нагадаємо, це останній поєдинок півфінального дня, і Віктор Вихрест може пропускає третю двоєчку, але це тільки должно розозлити його. Звичайно, вищий Віктор Вихрест. Двійкою, трійкою йде вперед Бабанін, не підпускає його, просто не підпускає Віктор Вихрест. Поки так прицілюється. Цілий раунд, можна сказати, прицілюється. Волнення наростає сумасшедше там в залі. Так. Не менше воно і у ринзі. Зброя Вихреста – це джеб. Можна побачити світлини, де Володимир Вихрест, точніше Віктор Вихрест, стоїть поруч з Володимиром Кличком. Він був у таборі Володимира, він стояв у парах з Володимиром Кличком. Ти знаєш, ну як мені підказують моя пам'ять, всі, хто працювали длительне время, були спарринг-партнерами Володимира, потім впоследствии становились прекрасними боксерами, например, тому Энтони Джошуа. Научил ребят боксировать, можно так сказать. Перший раунд гарний. Ну, ровний. Віктора Вихреста, але влучав більше. За рахунок зросту Віктор Вихрест. Хорошие повторы, хорошая комбинация в исполнении русского. Гибриль нам нагадав, что у нас три финалиста и зараз може отримати четвертого, а тут ледь не отримав двійку Бабанін. Он не зажатый, он выбросит, ты заполняй паузу. Ты же глупый. Не зажатый, скажем так, а пока осторожный. З тобою більше погоджуюся, ніж з тренером Бабаніна. Так легко так вистрибнув Вітя на другий
Раунд активізувався. Бабанін, але й утримав. І вперше дістав Бабанін Вихреста джебом. Двійка від Віктора Вихреста, але йшов в атаку вперед саме Бабанін. Что? Сечка. Від учора, так, здається. Да, это старая травма, это не нынешняя. Михай Ністер попрацював головою вчора. Це, на жаль, на руку на даний момент для Бабаніна. Після раз удару. Два попали туда, да, вместо травмы. Після удару пішла кров, не після зустрічі головою. А тут двійка в стилі Володимира Кличка. Приятна двойка. Але потім джеб і пропустив Віття Вихрест. Відходити від суперника, навіть якщо ти вищим, треба трошечки швидше. Або, о, опять же, зависить від движення на ногах. І Віктор немножко застаивается, конечно, ударив і стоїть. А тут так ударил и ушел от предполагаемой линии. Через руку Витя. Атаки. Пішли розміни, хоче цієї бійки Бабанін. Ну, знову ж таки, через зріст. Нема у нього що втрачати. Ось розривати цю дистанцію і викликати Вихреста на ближній бій, що не потрібно Вихрест. Ну, прекрасний джеб у Віктора, і цим потрібно користуватися, ну, чому ні? Хорошая двойка в исполнении Виктора. И пока не ответил ничем Бабанин. Хвилина до завершення. И знову відкритою перчаткою хоче зачепити розсічення Вихреста. Бабанин такий трюк ми вже вчора бачили від Михая Нестера. Не прошел. Это ж боксеры, не трюкачи. Так, та й рефері побачив. Звернув на це увагу, попросив більше такого не робити. Щелепу джеб, але лівою віддячив йому Вихрест. Менше хвилини до завершення. Ось і ці важкі удари Бабаніна. Надо зарубу зробити, надо. Так, більш уверенні. 30 секунд. Провести ту концовку. І судді одразу ж активізуються совершенно в іншу сторону. 30 секунд, які, я думаю, будуть дуже важливі загалом у цьому поєдинку. Правильно. Провалив, відштовхнув. Улітай. Так, ішов головою вперед Бабанін. Центр рінга треба тримати. Вторим номером працювати, має такі параметри. Ну, я би не советував. Пропускає. Пішов ще, так, пропустив двійку від Бабаніна Вихрест, але ще й головою пішов вперед Бабанін. Але і віддав двіючку. Молодець. Під завершення Вихрест радіє. Молодець. Я в унісон з Зав'яловим говорю це слово, тому що, ну, правда, молодець. Ось ось, я вот такий гематома небольшая, все нормально. Є в тебе чи гематома? Не сморкайся. Ну, зараз небольшая гематома, буде большая. Ще ж третій раунд, так? Правий, лівий, правий. Ложний, перший ложний, 22-й, 23-й. Левый сбоку длинный, правый прямой. Левый сбоку длинный с места, правый прямой. Вышел слева. Хороших парочку ударов мы увидели тут в исполнении Виктора. Так. Да, так кисть, конечно, подломилась. Не дай бог там травма. Нам надо еще раунд и завтра еще три. И пару дней отдохнуть и уже готовиться к миру. Но... Напружено в обох. В кутках. Нелегко обом боксерам. Слушай, заключительный и очень волнительный третий раунд, потому что, ну, мы-то видим, конечно, превосходство нашего боксера, и не потому, что он наш, а кто там как даст, конечно.
судьи же могут посчитать, что уже украинцев достаточное количество в финале и выпустить туда. А не. Черти что из Блокубантик, да? Не можно. Все. За спортивным принципом, потому что завтра финали, нагадаю, еще раз о 16.00 на 2 плюс 2. Початок головного дня на чемпионате Европы. Хороший джеб. Надо держать завтра и защиту финали. В том числе. Надо создать драку. Я думаю, что в драке Выхрест будет значительно получше. Сейчас надо превратить спорт джентльмена в спорт смешанных единоборств в кавычках. Без них, так? Естественно, и без локтей. Ну так, пожестче, пожестче. Дві хвилини. Гучнішим. Загально, якщо дивитися, є Віктор Вихрест. Хороший джеб ми бачимо в исполнении. Дві хвилини. Нашого земляка. І ще хороший боковий. Так, але слід пам'ятати, що це хевівейт. Тут може все завершитись одним ударом. Намацує, намагається це зробити. Бабанін намацати печінку Вихреста. Ну, параметри не позволяють. Провалив від себе Бабаніна. Витя, конечно, в выгодном положении в контексте как раз фигуры своих длинных мышечных рук. Ну, Бабанин молодец. Тут пробивает снизу, так не просто обнимается у клинчи. Слід очікувати таки Віктору, просто вставляти там лікоть. Пішов вперед, двічі пробив и один раз пропустив. Віктор Вихрест. Хороший левый. Трошки більше хвилини. Надо быть чуть-чуть порасторопнее, чуть-чуть поживее. Как-то флегматично проводит этот раунд. Заряжен русский больше, но значительно хуже проводит этот бой. Ну, посмотрим, что скажут судьи. У нас еще целая минута. Начинаю вкладываться о правую руку. Поддержать Виктора. Хороший еще правый, да, лучше. Молодец. Это очень нам на руку. Пришла, я крикаю, защита. Так, возня. Возня возней, а руки надо держать и защищать голову, не давать точных попаданий в область своего лица. Что мы так уже кровь. Нам сейчас выиграть, а завтра еще одну победу одержать. И вот эта сечка слева, конечно, нам мешает. Больше движения на ногах. Больше, 30 больше. Секунд. Хороший. Пробивает Виктор, да, справа. Молодец. Начинает играть уже в Мухаммеда Али. Так, 20 секунд. Или в Рой Джонс. Но украинца. 20. Пока получается. Секунд. Які, я думаю, можна вже проводити спокійно. Звісно. Ну, треба ще парочку попасть ударів так під занавес. Та можна і в клінчі заїхати, як говориться. Останні секунди. Рефері так само відпрацював, все бачить. Ну, вже не буде. Закончили. Закончили, ждемо. І волненню нет предела. І розсічення, звичайно, неприємне. Доступне для суперника, так? А ми то знаємо вже зрост англійця, так? Який, ну, вже у фіналі же, примерно, 196, да, как Віктор. Не менший. Ну, ще раз, ну, наскільки ж подібний на Володимира Кличка Віктор Вихрест. Рішення суддів. Переможець цього поєдинку роздільним рішенням суддів. The winner of this bout by the split decision is the boxer of the Blue Corner. Україна в фіналі. Ми поздравляємо Віктора Вихреста. Важкий бій проти Макса Бабаніна. Ми знали такого суперника, але Віктор Вихрест це зробив. Просто красавець. Просто зробив такий подарок нам всім, тому що ця категорія є самою престижною. Ну і завтра у фіналі, так, у нас яка битва буде, яких велетнів. Обязательно включайте завтра канал 2 плюс 2 в 16.00. Эти финалы не оставят никого равнодушным. Ну, молодцы, да, действительно, ура. Какие близкие бей. Да очень равны, ничего и говорить. Так, еще раз. Александр! Чуемо. Хижняк, так, від Сергея Бриля, наших финалистов. Юрій Шиста. Ти допомагаєш, ну, так? Конечно, ну, хайлайти сьогоднішнього поєдинку. Прекрасно проведений від Вихреста. Чотири фіналіста і, як мінімум, чотири серебряних медалі у нас вже є. Але ми то хочемо максимум. Ну, і дві бронзи вже в кармані. Микола Буценко,
Олександр Хижняк, Юрій Шестак та Віктор Вихрист. Четверо з 10 у нас у фіналах. Шестеро з 10 двойки, з нагородами. Красиві повтори. Молодці ребята. Ну а Віктор, звісно, це воїн. Молодець. Все правильно зробив. Не лез на рожон. Вибрасував велике кількість джебів.